Свою позицію оприлюднили і нардепи від опозиційної платформи «За життя». На їхню думку, заява президента щодо можливого телемосту – це відповідь усім, хто сподівався на мир та зміни в Україні. У Політсилі переконані, що Володимир Зеленський об'єднався із партією війни та радикалами і таким чином синхронно із ними відкинув будь-яку можливість для діалогу. А на думку опозиційної платформи «За життя», відмова від прямих перемовин – це згубний шлях для країни.